Вітаю на каналі Української правди. У НАТО напередодні заявили про готовність бази протиракетної оборони Альянсу у Польщі. У той же час міністр оборони країни каже, що Польща не збиватиме російські ракети без рішення НАТО. Тим часом 23 країни та ЄС підписали безпековий компакт з Україною на саміті НАТО, а Джо Байден переплутав Камалу Гарріс із Дональдом Трампом, Зеленського із Путіним, допустив такі обмовки в той момент, коли увага всього світу прикута до і без того сумнівного положення Байдена у передвиборчій гонці. Чи є шанси у Байдена втриматися у кандидатському статусі напередодні виборів у США, в тому числі, говоритиму про це з Андрієм Дещицею, експослом України в Польщі. Пане Андрію, добрий вечір. Доброго вечора, вітаю вас. Перш за все, прошу прокоментувати оцю ситуацію з базою НАТО у Польщі, а потім слова міністра оборони про те, що Польща в цьому питанні не суб'єктна і буде робити все разом із НАТО. Ну, дивіться, по-перше, рішення про те, щоб розширити, скажімо, використання бази, яка вже існує в Польщі, це там в основному базувалися американські військові, і зробити її базою НАТО, в цілому є позитивним. Я думаю, що це дозволить більш ефективно використовувати цю базу. Більше того, це крок в тому, щоб посилити безпеку, очевидно, перш за все, країн-членів НАТО, східного крила НАТО, щодо можливих російських атак, ракетних атак на ці країни. Бо база буде, перш за все, протиракетної, протиповітряної оборони. Знову ж таки, я не виключаю, що це може бути і міг би бути хороший плацдарм для того, щоб використовувати його і для того, щоб збивати російські території на російські ракети на території України. У випадку, якщо ці ракети могли б загрожувати країнам-членам НАТО, перш за все Польщею. І ми такі приклади вже мали. Ці коли ракети російські залітали на територію Польщі. Тим паче, що Польща відповідно реагує, коли знімаються російські бомбардувальники, коли знімаються, коли летять дрони в напрямку Західної України. Тоді Польща піднімає свої військово-повітряні сили і відслідковують, власне, траєкторію польоту і ракет, і дронів. Але поки що до цього часу Польща не наважувалася їх збивати не тільки на територію України, але навіть на своєю територію. Звичайно, тут таке достатньо дискусійне питання, чому це так відбувається. Польські офіційні особи і військові повідомляють, чи пробують пояснити це тим, що в них є замало часу, щоб прийняти рішення, і ці ракети дуже короткий проміжок часу перебувають на території Польщі, і вони, знаючи їхню територію, розуміють, що вони вилетять з території Польщі. Але я думаю, що створення цієї бази в Польщі як бази в зміцненні протиповітряної безпеки країн-членів східного крила країн-членів НАТО може бути хорошим кроком в напрямку прийняття рішення про захист також хоча б частини території України і надання безпеки протиповітряної також і Україні. Тобто виходить, що факт наявності цієї бази, готовності цієї бази, цього замало, не можна сказати, що це сприятлива для України ситуація без політичного рішення використовувати абсолютно цю базу. Так, абсолютно, ви абсолютно праві. База добре, рішення про те, щоб її створити і перекваліфікувати, власне, в цьому напрямку, як забезпечення, гарантування безпеки повітряного простору країн-членів НАТО і можливості розширення цієї на територію України, це добре, але мусить бути політичне рішення про його використання про її використання і на територію України. Але поки що такого політичного рішення нема. Я так розумію, перш за все, нема його в Польщі, в керівництва Польщі. А потім воно, напевно, мало би визріти і в
також в штаб-квартирі НАТО. Але я думаю, що це тільки, ну, скажімо так, початок цього процесу. Думаю, що в кінцевому результаті раніше чи пізніше і польські політики, і натівські політики, і військові, ну, зрозуміють, що краще працювати на випередження і збивати ці ракети над Україною. Одне питання, а друге, другий блок – це те, що якщо ми все ж таки домовимося про те, щоб НАТО нам надавало гарантії певні безпеки, а можливо не все НАТО, а країни, деякі країни, члени НАТО, то для цього буде існувати вже технічна база у вигляді, власне, цієї військової бази протиповітряної охорони, оборони. Ви кажете, що в Польщі перш за все рішення там приймаються, а здається, що навпаки, ніби Польща взагалом то зацікавлена збивати ракети, особливо над своєю територією, окремий суб'єкт міжнародного права. А нібито у Вашингтоні чи там десь у штабі НАТО кажуть: ну, не збивай, тому що ти ж не одна Польща, ти у Союзі, в Альянсі. А ви кажете, що навпаки, Польща не ні, зацікавлена. Дивіться, ну дивіться, але ж загроза є Польщі. Це мала, так, перш за все, безпеці Польщі. Це вона би мала бути найбільш зацікавлена в тому. Це вона б мала я ж про це. ініціювати те, і вона б мала лобіювати прийняття такого рішення, бо небезпека є, перш за все, для Варшави, а не для Вашингтону. І я думаю, що і рішення про те, щоб можна використати такий сценарій, мало би, перш за все, бути прийняти спочатку в Польщі і потім пролобійоване в штаб-квартирі НАТО чи з партнерами, які приймають відповідні рішення, в тому числі і в Вашингтоні. Пане Андрію, ще одне питання, пов'язане з Польщею. Володимир Зеленський, президент України, говорив, що після угода безпекова з Польщею включає створення легіону українського, до якого можуть добровільно долучатися українці, які зараз мешкають за кордоном. І от згодом міністр закордонних справ країни Радіслав Сікорський каже, що декілька тисяч осіб уже зареєструвалися для участі в українському легіоні. Про що вся ця тенденція? Чи дійсно Польща здатна заохотити велику кількість українців за кордоном? Ну, дивіться, по-перше, я думаю, що це поки що лише заяви, тому що я особисто не бачив, ну, умовно скажімо, якоїсь адреси чи сайту в інтернеті, де можна було б зареєструватися і подати заявку про те, що хочеш, щоб я б хотів, скажімо, записатися в цей легіон. Поки що це заяви про його створення. Сама ідея видається мені доречною і може бути ефективною. Знову ж таки, це своєрідна форма рекрутингового центру, який зараз створюється в Україні паралельно з ТЦК. І це своєрідна форма заохочення наших громадян вступити в Збройні сили, в ряди Збройних сил України. В вигляді, ну, трошки іншого змодифікованого формату в Польщі, враховуючи обставини, які там є. Ну, по-перше, там є багато українців, які, ну, можливо, хотіли би воювати в Збройних силах України, але ще не готові. І для них створюється такий плацдарм і платформа, де вони могли би бути підготовлені відповідним чином, проінструктовані, обмундировані, так, екіпіровані до призову в Збройні сили України і могли б пройти відповідний вишкіл. Це є форма, ну, скажімо так, допомоги і підтримки тих людей, які бажають вступити в Збройні сили України. Як багато буде таких осіб, побачимо. Я знаю, що багато, як тільки вибухнула широкомасштабка, як тільки почалося широкомасштабне вторгнення Росії, багато громадян України виїхало з Польщі в Україну для того, щоб вступити в Збройні сили України, і вони дотепер там воюють. Багато хто залишився в Польщі, і якщо є таке бажання зараз у відповідності тих існуючих
законів, нових оновлених законів про мобілізацію, то Польща би такий плацдарм могла створити. Як і багато людей буде в ньому запишеться до нього, побачимо в перспективі. 23 країни та Європейський Союз підписали безпековий компакт з Україною на саміті НАТО. Там йдеться про підтримку України у сфері оборони і в тому числі розбудова Збройних сил України. А ще у разі повторної збройної агресії з боку Росії також допомога. Це черговий, яких було мільйон, абстрактний, символічний план, чи все це може мати наслідки у практичній площині? Ну, сподіваюся, що буде мати наслідки в практичній стороні, в практичній площині, що це, ну, знову ж таки, наприклад, воно йде десь в унісон з тими рішеннями, які прийняли зараз на саміті НАТО, в тому числі і про зміну функціонування військової бази, це якої перетворюють в Польщі американської на базу НАТО, і про зміцнення східного крила НАТО і про допомогу виділення коштів на озброєння Україні на 2025 рік. І те, що черговий раз заявили в НАТО про незворотність шляху до членства України в НАТО, це йде приблизно в унісон цих всіх заяв. А сподіваюся, що вони будуть також і підтримані в рамках і цієї угоди, якої безпекової, яку було підписано 23 країнами і Європейським Союзом. Очевидно, це все одно не вирішує питання повноцінної гарантії безпеки для України. Тому що видається, я є переконаний в тому, що єдиною такою гарантією може бути повноправне членство України в НАТО. Але якщо поки що НАТО не готове нас прийняти, не готове нас запросити до членства, то принаймні якийсь елемент захисту у вигляді цього договору міг би бути. Воно, мені здається, не зашкодить, скажімо так. Очевидно, не треба на цьому заспокоюватися і вірити, що воно має бути нашою ціллю чи остаточною метою. Але мати якийсь документ, на який можна розраховувати, яким можна потім використовувати в розмовах і аргументувати необхідність надання допомоги Україні, варто такий документ було мати, і ми його маємо зараз. Так чи інакше, гарантією того, що західна допомога буде і надалі надходити Україні, багато хто вважає демократичну партію на чолі Сполучених Штатів Америки. І зараз велике питання, чи буде Байден від цієї партії продовжувати балотуватися, тому що вже, здається, 20 конгресменів висловилися проти цього. При цьому Байден вкотре наголосив, що він не збирається знімати свою кандидатуру. Власне, що відбувається, наскільки високою ймовірність є заміна кандидата від демократичної партії от станом на зараз? Ну, дивіться, напевно, все ж таки потрібно, по-перше, розуміти, що справді від розвитку політичної ситуації в Сполучених Штатах Америки буде багато залежати і дальший розвиток НАТО, і дальша підтримка України. Тим не менше, я думаю, що нам не слід лише акцентувати свою увагу на співпрацю з демократичним кандидатом, а потрібно розвивати також і контакти з кандидатом від республіканців, ну, з Дональдом Трампом. Як він буде себе поводити у випадку його переобрання, чи верніше нового обрання, невідомо, тому що, ну, він є достатньо непередбачуваний, і мені здається, ця непередбачуваність може бути і позитивною, і негативною по відношенню до питання підтримки України. Це буде залежати від певних обставин і певної роботи, яку треба проводити з республіканцями. Що стосується кандидата від демократичної партії, очевидно, в такій ситуації, яка зараз є, коли самі демократи не вірять свого кандидата, ну, я думаю, що виграти Байдену буде важко, тому що вони самі в ньому розчаровуються. В той же час, якщо би
демократична партія знайшла нового кандидата і його затвердила, розуміючи навіть, що є дуже мало часу, то мені здається, що був би додатковий стимул демократам його підтримати і бути набагато активнішими в його просуванні і голосуванні за нього на виборах. Але, знову ж таки, рішення має бути за теперішнім президентом Джо Байденом. Він має прийняти рішення, що якщо він справді побачить, що є більші шанси іншого кандидата бути обраним, то я думаю, що він би мав в інтересах і демократичної партії, і в інтересах Америки дати такому новому кандидату шанс. Але будемо... Це ще потрібно все одно. Це буде вирішено на з'їзді демократичної партії, до якого на затвердження кандидата, якого чекатиме. Питання Але в тому, шанс є. Чому Байден пручається? Байден себе переоцінює? Чи його недооцінюють демократи і там ми з вами, люди, які бачать цю хвору там людину похилого віку, яку ну не хочеться асоціювати з такою посадою? Багатьом я маю на увазі. Власне, хто правий тут, на вашу думку, більше? Ну, дивіться, я думаю, що тут такий достатньо комплексне питання і комплексна відповідь. Тобто, це Байден переконаний в тому, що він може далі управляти. Демократична партія не має реального кандидата, поки що немає. І, в принципі, до цього часу, до дебатів, які відбулися між Трампом і Байденом, ну, його сприймали абсолютно адекватно, нормальною кандидатурою. Зрештою, він показував, що він є дієвий і на міжнародній арені, і рішення приймав достатньо, нормальні для України, в підтримку України. Але ситуація міняється, тобто, і ми бачимо, що зараз перед виборній кампанії ситуація така, що шанси його бути переобраним ну достатньо невеликі. І це навіть визнають самі демократи, так як я вже сказав. Якщо вони не переконані в своєму кандидатові, то виграти йому буде дуже достатньо важко. Тому в інтересах самих демократів знайти нового кандидата і переконати все ж таки Байдена, що це буде краще і для нього, і для партії, і в кінцевому результаті для Сполучених Штатів. Ну, раніше говорили, що Камала Гарріс не дотягує все ж таки за рейтингом, а Мішель Обама ніби могла би позмагатися з Трампом. Це хибна думка, що могла би? На вашу думку, вона все ж таки слабка? Я думаю, що це питання, яке би мали вирішувати політики демократичної партії Сполучених Штатів Америки, але оцінювати, все ж таки, я думаю, що досвід, який це мусить бути вже хтось, якщо би мав би бути кандидат, який справді сприймається достатньо позитивно і перспективно. Якщо зараз є сумніви щодо і до Мішель Обами, через то, ну, зрештою, вона і не займалася так політикою, просто була як перша леді, чи до теперішній віце-президент Камали Харріс, є сумніви, то тоді не варто їх просто висувати. Ну, не варто на них ставити. Потрібно знайти кандидата, який би міг об'єднати і який міг би бути символом цієї демократичної партії, символом змін. А не просто взяти кого-небудь, щоб замінити Джо Байдена. Я думаю, що в еліті демократичної партії достатньо осіб, які би могли, власне, зайняти цю позицію і зрештою, там багато розумних політиків, які би могли таку кандидатуру знайти. Ну, от з аргументом, що Мішель Обама не має досвіду політичного, я б посперечався. Сучасна історія знає прекрасні приклади. Ну, взяти ту ж Україну, наприклад, де влада без політичного досвіду і, знаєте, не просто перемагає, а потім ще так керує державою під час війни. Ну, так, ну це можливо, це не найкращий приклад, але тим не менше так сприймається Мішель Обама і певне в американському суспільстві.
Так. А що відбувається між Трампом і Орбаном? Вони зустрілися, обмінялися думками щодо миру, врегулювання у війні. А потім Зеленський сказав, що Орбан недостатньо впливовий. Ну, сказав, типу, Орбан замалий для таких питань. Однак, Орбан посилює Трампа у передвиборчій гонці? Чи, можливо, Трампу Орбан ще вигідніший? Знаєте, мені Вірніше, здається, що, навпаки, а, що Орбану мені Трамп, здається, так. да, мені здається, що Орбан просто пробує себе трошки піарити, показувати, ну, використовуючи цей момент, що Угорщина головує в Європейському Союзі. Насправді не все добре складається з тим головуванням в самому ЄС. Ну і потрібно зберегти якесь обличчя, і Орбан проявляє цю таку гіперактивність в спробі вирішення або запропонування якогось мирного плану і вирішення зупинити війну в Україні. І от ці всі його візити показують, да, ну от я впливовий політик, як головуючий в ЄС, можу це зробити. Мені здається, що все ж таки це більше для самозадоволення його амбіцій, ніж реальні якісь конкретні пропозиції і переконання тих лідерів, щоб зайняти цю позицію, з якими він зустрічається. Трамп, зустріч його з Трампом навряд чи додасть Трампу плюсів, але й мінусів також, напевно, не додасть, бо, знову ж таки, Орбан в Сполучених Штатах, ну, маловідомий, скажімо так. Очевидно, його знають, але що наскільки він впливовий і для виборців, американських виборців, навряд чи це має якесь значення. Останнє питання навколо зброї, але не про зброю, а суто от як дипломату. Новий прем'єр-міністр Британії Кір Стармер дав зрозуміти, що Україна може використовувати Storm Shadow британські по воєнних об'єктах в Росії. Сьогодні видання The Telegraph спростувало це і повідомило, що уряд не змінив позицію. Сили оборони можуть використовувати Storm Shadow виключно по материковій частині України і по окупованому Криму. Чи можлива помилка на такому рівні? Новий прем'єр міг бути просто погано поінформований. Я думаю, що це бажання нового прем'єра і правильне бажання, щоб застосовувати власне цю британську зброю для нанесення ударів по російським військовим цілям на території Росії. І я думаю, що це так як прем'єр, який ну, лідером є і уряду, і партії лейбористської, він задасть цей тон і переконає членів свого кабінету, бо це тоді він же ж є лідером цього кабінету, який уряду цього, який ніби зараз не погоджується. Але він іде як лідер, крок вперед. А уряд, як бюрократи, мусять погоджувати ці всі домовленості і згоди надавати, щоб використовувати таку зброю. Але сподіваюся, що рано чи пізно прем'єр їх переконає в правильності своєї позиції, що зрештою на користь Україні. Пане Андрію, дякую вам за розмову. Андрій Дещиця, Дякую. Експосол України в Польщі, був моїм співрозмовником. Долучайтеся і ви у коментарях під цим відео. Долучайтеся до клубу читачів і глядачів Української правди. Підтримуйте незалежну журналістику. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал УП в YouTube.